Українські пластуни організували для дітей, які втратили батька чи матір в АТО, справжній казковий відпочинок у зимових Карпатах. Вітчизняна скаутська організація разом з небайдужими підприємцями зібрали в курортному селищі Славське 35 школярів віком від 9 до 13 років з різних областей держави. Це вже п'ята така спільна доброчинна акція. Однак, як запевняють її ініціатори, не остання. Щодня пластуни організовували для дітей різні заняття та розваги. Катання на лижах, прогулянки на позашляховиках, а також мистецькі та інтелектуальні заняття. Ми майстеркою займаємося або граємось якісь ігри і віддихаємо. Вже попросили підприємці нас, щоб ми прийняли дітей. Дітей кормлять добре, дуже багато дають дітям їсти і багато раз, і виводять дітей гуляти на лижі, на прогулянки.